Ранок середи, 21 листопада, розпочався на прийомі у секретаря міської ради Бориса Дармостука. Першим до 103-ї кімнати прийшов мешканець вулиці Дзержинського Сергій Ярко. Чоловіка турбує питання виділення земельної ділянки. Я в гуртожитку живу, я його приватизував, але в мене я сам сирота. Я розумію, що я в 30 років. Ви на комісії були? На які? На землі. Так ніхто не є, нічого ж не каже. Мені сказали подати документи. Я подав документи, вулицю вказав все. Мені прийшла відповідь, сказали, що не набрали голосів. Якщо депутати не проголосували, то проблема є в документах, говорить Борис Вікторович. Немає висновки, то як воно могло проголосуватися? Ви дозволили підняти ці документи і піти в архітектуру, вони повинні дати висновок. Може, у нас є вже такі прецеденти, Тетяна Івановна знає, що людям виділяють, а вона вже чиясь є. І тоді починаються суди, розборки, а там вже є державний акт на ту земельну ділянку. Необхідно зробити висновок архітектури та з'явитись у вівторок на засідання земельної комісії. Далі на прийом до секретаря прийшла мешканка вулиці Київський шлях Віра Марчук з наступним питанням. Вчора пішла, мені говорять, що це закон. Подали мені оцю бумагу, ну я ж інженер технічного нагляду. Оце касається внутрішньоквартирних перегородок, що він має право там. Що хочете і робити. Ви розумієте, якщо б було метр, оце єдине, що зробили, акт зложили. Все. Єдиний вихід – звертатися до суду. Борис Дармостук каже, що документи вже готують. Незабаром питання вирішиться згідно з чинним законодавством. Після телефонного дзвінка начальнику головного управління ЖКГ Володимиру Аврамчуку з'ясували, що за дорученням міського голови до 30 листопада питання має бути вирішеним. Виконати доручення міського голови, це я вам кажу. Другого не буде. Ламати же ніхто не має права. Такі наші закони. Подадуть суд. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».